З 1 січня 2018 року перші водійські права можна буде отримати на 2 роки. Згодом ці тимчасові посвідчення водія можна буде обміняти на постійні, але за умови, що шофер не вчинив 2 і більше порушень правил дорожнього руху. Якщо водій на протязі 2 років здійснює 2 і більше порушення правил дорожнього руху, відповідно, такий водій здійснює обмін цього посвідчення із здачею практично та теоретично іспитів в сервісних центрах МВС. Майбутні водії, з якими ми поспілкувалися, до цього нововведення ставляться неоднозначно. Дехто навіть шкодує, що не здобув прав водія раніше, коли можна було їх отримати на довший термін. Я думаю, що це погано, тому що краще так, коли я на 10, наскільки давали, на 30 років давали. Просто міняти на довший срок. Якщо немає ніяких порушень, йдуть без проблем. А якщо якісь порушення, то треба, напевно, перездавати. Я прийшов сюди отримати водійські права, так? Про те, що ви говорите, що права будуть на 2 роки, я вважаю, що це є правильним, тому що 2 роки водій буде їздити, якщо немає ніяких порушень, йому будуть видавати вже на більше. Ну, я вважаю, це вірно. Це зменшить кількість ДТП. Також з 1 січня, згідно із постановою Кабінету міністрів, на території населеного пункту водії можуть їхати зі швидкістю не більше 50 км на годину. Раніше дозволена максимальна швидкість була 60 км на годину. Враховуючи такі зміни, можна сказати, що, якщо брати порівняльну характеристику, при швидкості 60 км на годину гармійний шлях транспортного засобу становить в середньому 55 метрів. І скажімо, летальні наслідки після ДТП з потерпілими, чи з пішоходами, чи з водіями іншими, становлять в межах 82%. Якщо зменшити швидкість до 50 км, так як така практика є в європейських країнах, можна зменшити летальні наслідки до 20%, і гальмівний шлях транспортного засобу буде становити в межах 25-30 метрів. То значно покращує шанси пішохода або іншого водія на те, щоб вижити в такому ДТП. Наразі за перевищення швидкості руху транспорту водії сплачують штраф 510 гривень, а з 1 січня розмір адміністративних стягнень за це порушення становитиме 3400 гривень. Добре, для нашого доріг так пікуть, добре буде, бо швидкість велика, це немає доріг для такої швидкості. Та звичайно краще, тут повільніше їздити, менше ДТП. Я, наприклад, цьому дуже рада. Я їжджу не більше 60 по місту. Водій більше має часу зорієнтуватися на дорозі. Зовсім не краще. Чому? Чому не краще? Тому що 60 – це замало, ну а 50 куди не йшло. Ми просто копіюємо Європу. Ну, треба своєю головою думати. Ну, 60 – це нормальна швидкість. Нехай поліція працює, хто перевищує 60. Та попри розбіжність думок, водії зауважують, що збільшення штрафів стимулює бути обачнішими на дорогах. Тому, кажуть, намагатимуться максимально дотримуватися правил дорожнього руху. Ірина Терлюк, Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.